Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Про таких, як Маша Фокіна, кажуть, народилася зі срібною ложкою в роті. Онука першого прем'єра України Вітольда Фокіна була приречена на заможне і безтурботне життя. І насолоджується ним сповна. Без Маші не минали найгучніші вечірки України. А в кавалерах – лише успішні красені. Дівчина пробувала себе в шоу-бізнесі. Та хто б міг подумати, що зрештою вона перетвориться на багатодітну домогосподарку. Домогосподарку, на секундочку, із Каліфорнії. Як змінилося життя золотої дівчинки після заміжжя? І чи прийняла її чужа країна? Маша Фокіна із перших вуст тільки для ЖВЛ. Яскраві і безтурботні пісні, світські заходи і дорогі автомобілі. Такою публіка знала співачку Машу Фокіну. Її часто називали українською Періс Хілтон через впливового діда Вітольда Фокіна, першого прем'єр-міністра незалежної України. Він не сприймав мене серйозно до недавнього часу. Наприкінці 2020-го саме Маша Фокіна пролобіювала свого майже 90-річного дідуся переговорником щодо конфлікту на Донбасі і опинилася в центрі скандалу. Що скаже на свій захист? Ну, я взагалі не парюсь ні по яким питанням. Маша ексклюзивно зізналася, чому спочатку не ладнала з рідними. Для мене мені собі представлено охранник, водитель. Саме дитинства. У мене ще сильний був контроль. Чому золота дівчинка ледь не вкоротила собі віку? Я не пила таблеток. Яку науку мала зі свого дитинства? І як тепер виховує власного сина? Дивіться просто зараз у ЖВЛ. Історія Маші Фокіної. Із Машею Фокіною ми зустрілися в торговому центрі. Щоправда, похід магазинами для модниці – рідкість. Здебільшого замовляє товари онлайн. Цю звичку вона прийняла з Америки, де живе вже майже 5 років. Чи відрізняється ваш стиль в Америці від стилю в Україні? Ківі більше ходять на каблуках, да, а в Каліфорнії, допустим, взагалі ніхто не ходить. Ну, максимум какой-то праздник. И поэтому я даже выхожу в пятницу вечером без каблуков. Я там и тут крашусь, но не так, как сегодня. А в Сан-Франциско я не крашусь. Якщо в Україні Машу Фокіну знають як онучку першого прем'єр-міністра України і співачку, то в Америці вона звичайна домогосподарка. Як не странно, да, я як домохозяйка, це противне слово, але да, отчаянне. У мене виходить дуже багато домашньої бытовухи обычной. Поэтому, когда я приїжджаю в Київ, я більше здесь займаюся роботою, а там я займаюся сім'єю все ж. Маша переїхала до Сан-Франциско, бо там живе і працює інженером у Кремнієвій долині її чоловік Геннадій Шпілер. Познайомилися вони на виставці зброї в Лас-Вегасі в компанії спільних друзів. Тоді Геннадій був ще з колишньою дружиною. Я не розривала ніякі браки, вони розстались до мене. І через там 3 роки ми, виходить, ну, ми виділися постійно кожен рік. Ми спілкувалися як друзі, да. Геннадій і Маша разом уже майже 5 років. У них на 2-3 дітей. Спільний 2-річний синочок Габріель і діти Геннадія від першого шлюбу. А дочері 18, сину 15. Ми живемо місцем. Ну, там неділю з нами, неділю з екс-женою. Маша визнає, відпочивати в Америці, як вона раніше робила щороку, і жити там – різні речі. Тяжело, дуже тяжело, не вистачає драйва, не вистачає якихось емоцій. В Україні Маша звикла до іншого. Тут вона завжди жила життям золотої молоді. Дід – прем'єр-міністр, тато – бізнесмен. Рідні виконували всі забаганки єдиної дитини в сім'ї. Балували страшно. Я мала все, що я хотіла. У мене таке правило на Новий рік. Кожен день, коли стоїть ёлка, у мене під ёлкою має бути кожне утро подарок. Це там родители звертались по полной. Вони там не придумали якісь, не знаю, яйця, які не б'ються. Ну, що угодно. Вони просто закупали якісь подарки, там мілось. Машу ніколи не обмежували в речах. Та все ж зараз жінка не любить виставляти на показ свій статус. Як у житті, так і в одязі. Раніше у вас були досить відверті наряди. Ну, раніше мені було 26. У такому віці Маша не тільки відверто вдягалася, а ще й знімалася в еротичних фотосесіях для чоловічих глянців і обожнювала світські тусівки, любов до яких у неї ще зі шкільних років. У нас був клуб, який працював з ночі до 12 утра. І я якраз приходила в 7 утра на дискотеку, тусувалась.
йшла на перший урок. За любов до вечірок і розкішного життя Машу назвали українською Періс Кілтон. Вона, як і американська зірка, онучка впливової і відомої на всю країну людини, першого прем'єр-міністра України. Але мало хто знає, що у Вітольда Фокіна не завжди були теплі стосунки з онукою. Он не воспринимал меня серьезно до недавнего времени. Он меня не слышал, он не хотел меня слышать. Возможно, я не все понимала. Возможно, я была сильно молодой, дурной и не хотела понимать его, не слышала, возможно. Задевала, всегда задевала. Но у меня дедушка с сильным характером, и я такая же. Мы долгое время не общались с ним, потом мы спорили. Только сейчас, за последний, вот, наверное, за год, мы стали очень близки с ним. Вот, стали вот такие действительно теплые отношения, внучки и дедушка. Мало того, дідусь 2020-го навіть працював першим заступником голови української делегації в тристоронній контактній групі завдяки Маші. Якщо в дитинстві він знайомив онучку з першими людьми держави, які приходили до них у гості. А я пам'ятаю Кравчука, його овчарка прыгнула на наш забор на дачу у нас і сломала його. У нього була огромна овчарка. То тепер Маша познайомила дідуся з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком, якого дівчина називає своїм хорошим другом. Ось що Маша розповіла у програмі «Світське життя». І це було наше особисте рішення, щоб дідусь почав займатися цим. Це твердження викликало шквал обговорень про те, як влада підбирає кадри для таких відповідальних посад. А Маша сказане коментує так. Я зробила все, що я зробила. Я не винюся, я не страдаю, все прекрасно. Ну, я взагалі не парюсь ні по яким вопросам. До гострих запитань і надмірної зацікавленості до своєї персони Маша звикла ще з дитинства. Тоді, щоб захистити єдину доньку і онуку, до неї завжди приставляли охорону. Я не могла ходити сама по вулиці, я не могла спуститися в ліфті в школу, я не могла пройти дорогу, пойти в школу. Ну, для мене, ми собі представлені охранник, водитель з самого дитинства. У мене дуже сильно був контроль. Я гуляла под окнами, щоб бабушка бачила мене там знизу з дідушкою. Ну, я не змогла так жити просто. Маші настільки набрид цей контроль, що одного разу вона навіть хотіла накласти на себе руки. А я напилася таблеток, їх там давлення, там нож. І просто я проспалася, що в мене якийсь такий, як я в клубі. І, ну, мені було нехорошо, скажімо так. На щастя, тоді все обійшлось. Але незадовго після цього, в 17, Маша вирішила жити окремо від батьків, заробляючи на життя музикою. Ну, во-первых, у мене вже були кліпи, я вже працювала. Я кажу, що мені потрібно жити в центрі, оскільки у мене зйомки. Де Маша тільки не знімалась – у кліпах, серіалах і реаліті-шоу. Жоден світський захід не обходився без Фокіної, а сама Маша нерідко потрапляла на гачок до журналістів світських хронік. Публіка досі пам'ятає, як вона відповіла на запитання Олексія Дурнєва, де міститься Пізанська вежа. Пізантії? В Пізані? Зараз вона би з легкістю відповіла на ці запитання. Так, Маша Фокіна виросла, хоча вміння легко ставитися до будь-яких ситуацій залишилося. Та все ж, коли їй вже за 30 і вона сама стала мамою, то зрозуміла, чому за неї переживали її рідні. Чи є у вас охорона зараз? Більше мій помічник, чоловік, з яким я, як друг, який допомагає. Допустим, я, дуже багато агресії на мене є з різних сторон, і тому мені приходиться періодично, допустим, якщо я виходжу на якісь мероприятия, то я хожу з охранником. Та все ж із того часу дещо залишилося незмінним. Батьківська турбота. До сих пор мені мама дзвонить по 5 разів в день. Мені дуже безпокоїться вона. Ну, дуже... чуть підбешує. Хоч у Маші чудові стосунки з батьками, та вона знає, своєму сину Габріелю даватиме більше свободи. І вчить його до самостійності вже з дитинства. Коли тільки я родила, то я закривала двері, держала 10 хвилин, поки ребенок плаче, і він сам засипав, щоб виховати в ньому, щоб він повинен спати сам. Я з дитинства привчила, даму, я кладу його в кроватку, і він засипає буквально через 10 секунд. Для мене так важливо було, щоб він був самостійним, щоб він не нуждався во мені кожну секунду. Саме завдяки такій самостійності Габріель відпустив маму до України, де вона за час карантину навіть устигла започаткувати бізнес. У мене з моєю подругою Юлією Родницькою, у нас бренд «Карантин», і це спортивний костюм. То це було час карантину, і нічого було носити. И я просто хотела для себя сделать какой-то прикольный спортивный костюм. Он секси, он показывает твои красивые плечи, спину.
Та окрім справ бізнесових, Маша не забула й про творчість. І після тривалої паузи, пов'язаної з життям в Америці і народженням сина, повернулася до музики. Зараз вона працює із саунд-продюсером Томашем Лукачем над своїми новими піснями і хоче показати справжню себе. Маша Фокіна, скажімо так, виросла, і це абсолютно друга музика, абсолютно друга Маша. Це нова я, яка стала тим, ким вона стала.